Небезпека російської агресії залишається вздовж усієї лінії кордону. Про це сьогодні заявив президент Порошенко. Він вважає, організатори економічної блокади мають відповісти за її наслідки. Президент категорично проти перевиборів до парламенту, адже це може зашкодити впровадженню реформ. Усі ці заяви пролунали на засіданні Ради регіонального розвитку. Звідти Ольга Кучер. Рада регіонального розвитку вперше відбувається у такому величезному місті. Це міжнародний виставковий центр, і у травні тут буде проходити Євробачення. Однак сьогодні сюди спливаються з усієї країни понад 1000 посадовців у краватках і солідних костюмах. Їдуть усі губернатори, очільники адміністрацій і мери, і навіть очільники невеличких сіл. Хтось з півночі бовтався до Києва. З 3-ї години. Ранку. Хтось ще пуриться і хвилюється. А ви були вже на таких радах? Ні, не були, це перший раз. Аркадій Вікторович, сільський голова з Житомирщини, теж уперше на такому заході. Про що сьогодні говорити? Про наболівше, мабуть. Про наболіле й не тільки. Рада регіонального розвитку говорила цілий день. Її відкрив президент Порошенко. Говорив про негативні наслідки торговельної облоги на Донбасі. Через неї, каже, Україні не дістався мільярд доларів траншу від МВФ. В суботу питання по Україні зникло з сьогоднішнього порядку денного Ради директорів. Причиною відтермінування стали наслідки блокади. Я, звичайно, наголошую, що ми спільно маємо об'єднатися для того, щоб найближчим часом отримати транш. У своїх виступах президент весь час апелює до тих, хто облогу підтримав. Особливо дістається мерові Львова Андрієві Садовому, чия політична сила «Самопоміч» стояла на боці блокадників. Сам Садовий, слухає уважно, у нього ще один клопіт – сміття. Через загибель на Грибовецькому звалищі 4 осіб порушено кримінальне провадження. Генпрокурор Луценко каже, досі ж, бо нікого не покарано. Відбулося не підпал політичних опонентів міського голови, як він про це дуже багато говорив, а самозагорання сміттєзвалища, за це має наступити в тому числі кримінальна відповідальність. Хто будуть ці працівники, зараз встановлює слідство. Готуються документи про вручення мені підозри, про відсторонення від посади. Я до цього готовий. З чемоданчиком приїхав? Я? Ні, з договором з адвокатами. Та крім політики, сьогодні багато говорили про реформи і пенсійної, і в галузі медицини, і освіти. Наступили на болючого мозоля, коли зайшлося про дороги. Їхній катастрофічний стан – це якраз те, що болить усім у цій залі. Цього року відремонтують 2000 кілометрів автошляхів. Ніби й немало, але на самій тільки Миколаївщині треба ремонтувати 5000. Є деякі, наприклад, дороги, яких вже взагалі не існує, існує напрямки. Але треба розуміти, що у нас сьогодні на території Миколаївської області понад 5000 кілометрів доріг. Тобто, якщо там порахувати, це треба 17 мільярдів. Аркадій Вікторович із Новоград-Волинського району все уважно слухав. У його селі Чижівці теж дороги не дуже. І всі виступи про реформування галузі йому сподобались. Одначе тепер головне, щоб і на ремонт доріг, і на реформи грошей стало. Трошки важкувато все осмислити. Всі на місцях знають ці проблеми зсередини, хоча реформи треба, звичайно, робити, фінансувавши їх, бо просто так вони не здійсняться ніколи в житті. Ольга Кучер та Ігор Сулій, програма «Вікна», СТБ.